Понад 6 тисяч костюмів біологічного захисту та інші індивідуальні захисні засоби. Чергова партія надійшла до Криворізької інфекційки. За розпорядження міського голови Юрія Вілкула, міста продовжує забезпечувати лікарні міста всім необхідним для захисту медперсоналу та надання допомоги пацієнтам з COVID-19. Працюють і над створенням стратегічного запасу. Учитывая то, что город не получил пока ничего от Национального фонда борьбы с коронавирусом, все приобретения касаемо борьбы с коронавирусом, приобретения средств индивидуальной защиты приобретаются за счет средств городского бюджета. Мы всегда это делали и будем продолжать делать. И сегодня хотим сказать слова благодарности нашим медицинским работникам, которые действительно проявляют настоящий героизм, защищая и наше здоровье, и борясь за жизнь своих пацієнтів. 10,5 тисяч захисних рукавичок та 20 тисяч пар рукавичок спеціального медичного захисту – матеріал, який необхідний сучасним героям щодня. Загалом, з початку пандемії з міського резервного фонду було виділено майже 84 мільйони гривень на матеріально-технічне забезпечення лікарень. Зокрема, придбані тести для проведення лабораторної діагностики, сучасне обладнання та лікарські засоби, костюми біологічного захисту від вітчизняного виробника. І на відміну від попередніх зразків, вони вдосконалені. Це костюми, які дають 100% щільності, вони забезпечують повний захист, тобто не проникнення крапельок вірусу слюною там, з дихальних шляхів пацієнта, для того, щоб максимально захистити наших робітників від інфікування коронавірусом. Комплекти рукавичок спеціального медичного захисту вручені всім лікарням, які працюють з ковід-хворими. На черзі прибуття чергової партії кисневих концентраторів, які також надійдуть до всіх медзакладів міста. Ігор Кононенко, Олег Каплій, «Цей день».